Риги, незабаром Новий рік. Давайте зробимо прикраси для ялинки. Дивіться, скільки у нас багато прикрас. Яні мерчиновичі, снігарічок, ялинка. Давайте почнемо розфарбовувати. Кожен може розфарбувати іграшку, яку йому подобається. У нас так багато прикрас, що мені знадобилась мамина допомога. А ми все продовжуємо розмальовувати. Є зірочка, чоловічка. Маленько. Ось які яскраві іграші у нас вийшли. Друзі, це так цікаво. Пока-пока.